Да. Да. Конечно, да. Він дивиться під боком якось сюди. Не піддається нормально. То нормально. Скільки то років вже в експлуатації? Не знаю. Сидорович. Не знаю. О, пішло. Пішла раді моя, пішла. Рука треба знімати просто. Скільки? Мабуть, 55. Ой-ой-ой, що тут робиться? Опа. Помаленьку, потихеньку. От вам і причина ваших шкварчань. Чого вона булькотіла по-дурному. О, дуже чистий. Дуже класний фен. А, там херня, ти сюди ось не Зараз посвітю, у мене тут є. А, дивіться, що тут робиться. Які там склади. Ну, звісно, треба мити. Без того не можна. А, у анода вже нема взагалі. З анода, що сталося, це бачите, який гризок, ото центральна ця шпилька. Тільки стережень, на якому він кріпиться. Все. І що треба купляти? Ну я купив, я побачу зараз, чи він підійде, той самий. Там десь на якогось повинно лепнути оця. Там така речовина спеціальна, яка від накопів захищає. От. Ні, на той анот вроді воно повинно притягувати всяку фірму, але Да. не в таких. Ну, вже бачите, що з нього сталося. Він навіть те, що сталося з нього, він же просто напросто вже його накіп просто-напросто заховала і все. В нього толку ніякого. Його треба було теж на роки. Ні, він десь на 5 чи на скільки років дається, тоді воно ставиться. І накипі після того немає. А потім він знову зношується і от треба знову міняти. Так, знову так само зняти, злити і поміняти. От, який був анод і який став анод. Ой, який мав бути раніше. Все, що від нього сталося, такий урізочок маленький. Або точніше кріплення. Місце термостати, 2 штучки. Мене треба знімати, важно тільки сам процес. Такі два кріплення. Ось таку. Посадочних місць вистачає, то тут не страшно нічого. Такс. Включиться до корпусу. Ми трошки змістимо, щоб він не був такий перехований. Електроніку бажано ставити, коли вже сам бодро встановити, хоч неудобно, але більш безпечно. Менше ризик, що щось вирветься чи щось порветься. Якийсь провідник вирветься. Є 2 термостати. Перший це у нас є запобіжний, тобто він же, коли не спрацьовує перший, він вимикає всю систему в цілому. І основний, який є з регулятором. Вони йдуть один з одним послідовно. Але це якби включає і лінію, і нуль зразу, якщо він вибиває. Тобто крізь нього проходить 2 контакти. От, далі виходять, один йде на спіраль, і спіралі знову йде на цей термостат. З цього термостата вертається до першого термостата. От. Нічого складного немає, просто треба їх послідовно з'єднати, скажімо так, по суті. От. І все. Далі треба встановити, скажімо так, термотрубки або датчики чи давачі у отвір самого нагрівача. От він є, там такий отвір. Вони йдуть, ці спіралі йдуть одна за одною. Перша вставляється ця. Ось ця ось, а далі йде вже, відповідно, друга спіраль. Другий термостат.